З липня по грудень 2022 року журналісти «Альтернатива.орг» в Суворовському районному суді міста Одеса не пропустили жодного судового засідання по справі за звинуваченням групи осіб у контрабанді 122 кілограмів кокаїну в Україну. Уважно прослухавши та подивившись всі докази, які слідчі СБУ в Одеській області Губський та прокурор Одеської обласної прокуратури Піщевя зібрали під час досудового розслідування, відповідально заявляємо, причетність обвинувачених не підтверджується жодним доказом. В показах жодного свідка, який ми прослухали у залі судового засідання, не було жодного слова, яке можна використати для обвинувачення затриманих у контрабанді кокаїну в Україну. Жодний речовий доказ, який був вивчений в залі судового засідання, жодним чином не підтвердив участь затриманих у контрабанді кокаїну в Україну. Жодний документ, який був представлений стороною обвинувачення під час судового розгляду, не свідчить про вину затриманих в контрабанді кокаїну в Україну. Вина наша не доказана нічим. Розказує він кожен раз ту саму мантру, яка підходить тільки йому. Несмотря на доказательства, всі вже в цьому суді все бачили. Все бачили. Нас там просто нет видео, которое ключевое. С момента ареста 5:20 до 8:40 вечера никто не показывает, что его просто нет. Он ссылается, что мы что-то сделали. Что мы сделали? Он может туда сказать, какая контрабанда? Как может быть контрабанда, когда людей нет в стране? Контрабанда, по его же словам, была в августе. Ну и здесь ни один из нас не был. Ни в августе, ни близко к августу. Дійсно, обвинувачених там не було, а представлені прокурором докази свідчать про причетність до контрабанди 122 кілограмів кокаїну в Україну геть інших осіб, яким ані підозри, ані обвинувального акту не пред'явлено. Так, 4 з 9 представлених томів кримінальної справи зібрані відносно громадянина Ізраїлю Мулаєва Михайла та громадянина України Доточного Михаїла Леонідовича. За версією слідства, саме вказані громадяни забезпечили переміщення кокаїну через кордон України. Однак, коли прокуратура передала справу до суду, то Мулаєв Михайло став невстановленою особою, а Доточний Михаїл Леонідович – свідком. Навіть оперативні співробітники, які вели негласні слідчо-розшукові дії по цій справі, прямо вказували на прямі дії громадянина Ізраїлю Мулаєва Михайла та громадянина України Михаїла Доточного, які були направлені саме на контрабанду вантажу, в якому і був виявлений кокаїн у серпні 2020 року. Усі матеріали, на підставі яких надавались дозволи на проведення негласних слідчих розшукових дій, містили наступне формулювання. Мулаєв Михайло зустрівся зі своїм знайомим Доточним Михаїлом Леонідовичем, розповів йому про свій злочинний задум, направлений на контрабанду кокаїну в особливо великих розмірах, попросив його знайти митного брокера для оформлення вантажу. Доточний Михаїл на прохання громадянина Мулаєва Михайла, не озвучивши свій злочинний умисел, направлений на контрабанду кокаїну, знайшов особу, яка б допомогла в оформленні контейнера. Оперативники слідкували за кожним кроком громадянина Ізраїля Мулаєва Михайла та громадянина України Михаїла Доточного. Записували їх розмови, фотографували та знімали на відео, як Мулаєв Михайло займався переміщенням контейнеру через кордон України. Однак в результаті Мулаєву Михайлу надають можливість безперешкодно покинути територію України, не пред'являють навіть заочні підозри, а всі його дії намагаються пришити іншим людям. Постають питання, чому, передаючи справу до суду, прокуратура проігнорувала зібрані докази причетності громадянина Ізраїлю Мулаєва Михайла та громадянина України Доточного Михаїла Леонідовича до контрабанди кокаїну у 2020 році. Чому Мулаєва Михайла сторона обвинувачення визначила невстановленою особою, а Михаїла Доточного – свідком? Чому в результаті судять інших громадян Ізраїлю – Ривкіна Дениса, Рубінова Едварда, Балата Мухаммеда, Газмаві Салама, доказів причетності яких просто немає? Пригадаю, що ми вже раніше звертали увагу, що спершу правоохоронці проникли до приміщення без дозволу на обшук, понятих та відеофіксації. Провели там не менше, ніж 3 години. Та лише після цього виявили партію кокаїну вагою 122 кілограму та затримали громадян Ізраїлю Ривкіна Дениса, Рубінова Едварда,
Балата Мохаммеда, Газмаві Салама, яких після цього та по сьогоднішній день тримають під вартою та звинувачують в контрабанді цього кокаїну. Під час судового розгляду було встановлено, як наступними штучно створювались докази причетності саме цих осіб, як слідчий намагався легалізувати абсолютно незаконний обшук. Ми вже задавались питанням, що змусило слідчого суддю Приморського районного суду міста Одеси Дероса переписувати раніше прийняте рішення про відмову легалізації. І у підсумку логічне запитання. Чому, за що і за скільки слідчий Губський та прокурор Піщевят відпустили наркодилера громадянина Ізраїля Мулаєва Михайла, а громадянина України Михайла Доточного залишили свідком? Навіщо знадобилось фабрикувати докази причетності до контрабанди 122 кілограмів кокаїну інших осіб? Слово за судом. Дуже сподіваємось, що верховенство права переважить.